П'ятий рік поспіль у Вінниці відбувається чемпіонат України з художньої гімнастики. Цього разу це змагання серед школярів. 14 команд з 8 областей держави, майже 120 учасниць. Ми довго боролися, щоб вибороти право проводити такого рівня змагання. І в зв'язку з тим, що вінницький рівень піднявся за останній час, останні 5 років, нам дали таке право. І так як в нас, мабуть, вдається гарно організовувати змагання такого рівня, він вже, можна сказати, став традиційним. Самі дівчата кажуть, люблять свій вид спорту за витонченість, але щоб її досягти, потрібно докласти чимало зусиль. Години тренувань, суворі дієти. Були кожного дня тренування, пропускали школу, по 10 часов займалися. Якби чистих прогонів, тому що з предметами не повинні бути помилки, адже по новим правилам за кожну потерю багато знімається балів. То чисті прогони – це дуже багато часу займало. Було багато тренувань, дуже довгих, витривалих. Дуже тяжко було, але ми старалися. За виступами своїх чат спостерігають батьки. Розповідають, кожна з учасниць займається гімнастикою щонайменше 10 років. Не приховують, важко, але самоорганізація спонукає рухатись далі і здобувати нові перемоги. У нас тренера такі чудові, які нашим дітям служать таким приміром. Вони завжди до цього тільки стремляться, і це їм саме найкраще. Вихідних немає, в школу не ходимо. Зранку на тренування, ввечері додому. Тренування по 7-8 годин. Тренування, діти, да, і ввечері треба завжди слідкувати за фігурою, щоб ввечері не можна вже бажано не вечеряти. У Вінниці дедалі частіше до підтримки різних видів спорту, зокрема і гімнастики, долучається громадськість. Підтримуємо спортивні заходи, тому що вважаємо, що діти – це наше майбутнє. Ми вважаємо, що здорова нація – це перш за все як основа суспільства. Завдяки таким саме змаганням цей спорт в Вінниці буде розвиватися дуже швидко, тому що діти обмінюються досвідом, обмінюються враженнями, здобувають щось нове. Завжди змагання – це певний ріст, тому ми впевнені в тому, що ці змагання тільки будуть відбуватися в місті Вінниці все частіше і частіше. Спортсменки виступають з кількома предметами по черзі – м'ячем, скакалками, булавою, обручем і стрічками. Загалом змагання відбуватимуться 3 дні. Світлана Пашенко, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.